Слава Україні, пані та панове! Сьогоднішній протианглізм не менш дивний, ніж ті, про які ми з вами говорили. Отже, наш проєкт «Протианглізм». Опублікувала я нещодавно дуже поважну статтю про ліберально-гібридний мовний закон у дуже поважному часописі, що називається «Вісник наукового товариства імені Шевченка». І от надсилаю я цю свою статтю як звіт про свою діяльність у так звану базу публікативних даних університету Львівська політехніка. А мені відповідають, що ми не можемо цю статтю долучити до ваших наукових публікацій, тому що там немає, і кажуть мені страшне слово, від якого у мене ступор наступив. Слово звучить ось так. Афіліація. У вас нема афіліації. Чого? У мене немає, запитую я у наших реформаторів від науки і освіти, себто проти науки і освіти. Виявляється, Вісник наукового товариства імені Шевченка, їхній журнал, не зазначив, що Ірина Фаріон – професор Львівської політехніки. Через те мою статтю не буде внесено до бази моїх публікацій. Падаю пляцком і вмліваю, як кажуть у нас на Галичині. Якого лиха? Дані про автора, інформацію про автора обзивати англійським словом афіліація. А тепер розглянемо все поступово. Звідки ж взялася ця афіліація з невластивим для української мови збігом двох голосних іа? Іа – це є така тваринка, яка звуки видає. Іа, іа, іа. Ви ж притомні люди і не кажете «така активна діяльність», а кажете «активна діяльність». Ви ж не кажете «перше діа вистави», а кажете «перше дія вистави». На превеликий жаль, слова чужомовного походження, чи вони латинські, чи вони грецькі, чи вони проходять до нас через англійське посередництво, мають у цьому збігові «іа» невластиву для нас збіг двох голосних замість йотації. Філологи обізвали це інтервокальним йотом. Я так обзивати це не буду, але скажу, якщо вже оці недоумки завели в українську мову слово «афіліація», то відповідно до фонетичних норм нашої мови мало би звучати афіліяція, тому що має звучати соціальний, тому що має звучати матеріальний, бо матерія, артеріальний, бо артерія. А ми ж говоримо зараз по-русски артеріальний і матеріальний. Понімаєте, до чого ми з вами дійшли? Себто ми не побороли ще московського суржика, ми не побороли ще сталінського правопису, який діє, бо норми, які заведені правопис 2019 в тому році абсолютно гібридні. Ми ще цього всього не побороли, як ми вже пристаємо на моду, яка так потрібна нам, як зайцев стоп-сигнал, пристаємо на моду в науковій сфері і дані про автора обзиваємо словом афіліація, іація. Але я дуже люблю англійську мову. Тільки я дуже люблю, щоб в англійській мові були англійські слова або адаптовані латинські і грецькі. А в моїй мові, відповідно, були мої слова і називали мої поняття. Бо це не є жодною мірою нове поняття. Скільки світ існує, скільки я працюю як науковець, я завжди це зазначала як свої дані, як інформація про автора. Отже, а тепер подивімося в англійську мову. Що ж в англійській мові означає оце слово, що тепер у нас адаптовано безглуздо і безглуздо вживано афіліація, іація, іація. Отже, поїхали в англійську мову. В англійській мові affiliation означає приєднання, приймання в члени. Я розумію, що ви, мабуть, розумієте, що члени у нас мають різне значення. Далі, юридичний термін, встановлення батьківства, авторство у суді, affiliation order, судове рішення, що встановлює батьківство і визначає розмір аліментів. Розумієте? То тепер афіліація – це моя належність до якогось навчального закладу. Ну просто караул. Далі третє – офіційне. Зв'язок, контакт, business affiliation, ділові зв'язки, political affiliation, тобто політичні зв'язки, to have a few affiliations with the local population, мати багато контактів із місцевим населенням. Далі юридично усиновлення,
Скажіть, будь ласка, є якісь підстави в англійській мові, щоб переносити це слово до української? Жоднісіньких. Хіба в головах тих людей, які не знають своєї мови, або є просто раби і лягають під чужі мовні системи. Попри те, етимон цього слова, скажемо їм, етимон цього слова сягає грецької одиниці афіоліо, себто прив'язаність, що спричинило виникнення, увага, психологічного терміна, бо як термін, звісно, воно може існувати, як термін, на позначення, цитую, соціально-психологічних феноменів, які лежать в основі побудови взаємообумовлених відносин. Вперше цей термін вжив американський психолог на прізвище Генрі Мюррей, ну і вжив собі хлоп той термін. Ну то хай собі його вживають в англійській мові чи в якій іншій. Ні, тут знаходяться мавпи в нашому світі, які обов'язково то будуть видавати за велику премудрість, ховаючи свої незнання своєї мови. Отже, він вжив той Мюррей цілий у другій половині ХХ століття цей термін, розуміючи під афіліацією і ацією основну потребу людини в процесі суспільної взаємодії. Господи милосердний, ніби українці не можуть то передати своїми словами. І що той хлоп нам розповідає? Він розповідає, що це означає афіліація, заводити дружбу і відчувати прихильність, радіти іншим людям і жити разом з ними, співпрацювати і спілкуватися з ними, любити, приєднуватися до груп, тобто групуватися, тобто належати, тобто бути в спільноті. Тобто це не є жодне нове поняття. На думку психологів, загальними чинниками цього терміна, що в основі має грецизм, є необхідність порівняти себе з іншими, позбавитися невпевненості. Далі, необхідність отримати позитивну стимуляцію замість нашої мови заохочення завдяки цікавому живому спілкуванню. Далі, потреба отримати схвалення чи увагу. І нарешті, потреба в почуттєвій підтримці або в підтримці емоційній. Далі, дуже цікаво, що термінного значення набуло це слово і в галузях знань, зокрема у нашій математичній термінології та інформатиці, фізиці, у споріднених науках афіліація замість афіліяція. Чуєте? Фізики, математики, навчіться це адаптовувати українською мовою і не ідіть за проєктом 2019 року, який не повертає українській мові питомі форми через те, що члени правопису комісії були в меншості ті, які голосували за це, якщо вони взагалі за це голосували. Отже, афіліація – це приєднання або приєднування, це приймання або прийняття у члени, знову ж таки ті самі члени. Далі, економічна термінологія – це приєднання на правах філіалу. Оце філіал, який в нас є, чи оця філія, яка в нас є, це і є основа оцієї афіліації. Зверніть увагу, у нас є філія, то з якої ж рації має бути афіліація замість афіліація, якщо ми вже погодимося на такий термін, але в жодному випадку не у тому контексті, про який ми з вами говоримо. І нарешті, у цьому контексті, який я вам навела, це термін абсолютно невмотивований, абсолютно недоречний, він просто безглуздий. Чому його поширюють? Через згубну космополітизацію нашої науки, що виявляється у визначених Міністерством освіти та науки від часів Квіта і Гриневич, це горе, це просто горе Квіт і Гриневич, це гірше, ніж табачники. Вони, саме вони визначили повну і абсолютну перевагу і престиж публікування в закордонних виданнях і додаткові бали за публікування в закордонних виданнях і начебто переваги у закордонних виданнях. Можна собі уявити, що в якогось французького науковця йому зарахували перевагою те, що він надрукувався в англійському журналі, а не в французькому журналі. Та ще й тому французькому науковцеві подякували за те, що він свою наукову статтю опублікував не французькою мовою, а англійською мовою. Та ще й обізвали це афіліацію обов'язково, як оце ті наші хруні тепер роблять. Отже, з огляду на теперішню політику нашого Міністерства освіти, можемо робити висновок, що коли нема свідомості, коли нема гідності, то і слів власних не вистачає, то і самовідчуження, і самозречення ведуть за благо, ведуть за корисну новизну і за поступ. На щастя превелике, я до таких людей не афілюю. Бо мої спільноти зовсім інші, мої спільноти українські, а не космополітичні, і мої слова, ці, які випливають із питомих понять, а питомі поняття – це дані
про автора, а поняття «дані про автора» передають його стосунок до цього навчального закладу, в якому цей автор працює. Отже, шановне панство, будьмо сильніші за ці новомодні словечка, які сьогодні закидують у наш простір дуже недорікуваті середовища. До зустрічі, наступний проти англізм. Підписуйтеся на наш канал. Щопонеділка вас чекаємо і аналізуємо далі. Зазвичай аналізую ці англізми, які дуже гостро проходять через моє раціональне і емоційне поле. Тому не гнівайтеся, якщо я не долучила у свій аналіз ще ваших англізмів, обов'язково долучу. Дякую, файного настрою, борітеся, поборемо. Ми стоїмо за своє і за те, щоб вчити чуже, не змішуючи чужого зі своїм.